Коли опада тихо листя, коли наступа листопад, вертає нас пам'ять вогниста уроки минулі назад. Що було в минулому тому, що так трепетливо душа відстукує відгомін років, що сум по собі залиша. Листопадові дні 1918 року. Героїчна сторінка нашої історії, яка пов'язана з боротьбою за незалежність українського народу. Так, це велика історична подія, коли українці взяли у Львові владу і проголосили незалежну Західноукраїнську Народну Республіку. Заходи, присвячені річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки, оголошуються відкритими. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття, молоді, усміхнеться доля. Звинуть наші побіженьки, як роса на сонці. Запанує і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ти положи за нашу свободу і покажем, що ми, браття, позад свободу. Душу, тіло ти положи за нашу свободу і покажем, що ми, браття, позад свободу. Сьогодні ми знову повертаємося у пам'яті до тих листопадових днів 18-го року. Повертаємося, щоб віддати шану і здобути невичерпне джерело сили, енергії, досвіду та знання, які так необхідні нам сьогодні. Просимо всечесних отців помолитися за всіх убієнних за волю України. Подай, Господи, всім слугам Твоїм, що віддали своє життя за волю України, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Сьогодні, як і кожного року, ми пригадуємо особливі події життя і самоідентифікації українця, події листопадового чину, коли ми, українці, показали і довели не стільки словом, але також і ділом нашу свободолюбивість, бажання мати свою державу, бажати жити на своїй землі,
землі, яка нам належиться, земля, яка і тоді нам належала. І ту ніч, буремну ніч, приходу з 31 жовтня на 1 листопада по всій Західній Україні були ознаменовані тим, що українці не спали. Українці були готові, і українці словом і ділом довели. Не перші, спритніші обігнали в тій бурні польську владу, яка мала в той час просто ще раз показати, що ті землі від Австро-Угорщини тепер вже прийшли до Польщі, а ми, українці, показали інше. Ми хочемо, ми можемо і ми будемо боротися. Тільки для нас висновків, які ми щороку наголошуємо. І надалі, щоб ми не спали, щоб ми були пильні. Коли багато різних політичних сил, дуже багато різних впливів пробують приспати наш народ. Показати, що тут вже не війна, чи що вже не треба боротися, вже так все куплено. Ні, нам треба не спати. Нам треба далі боронити Україну, боронити наші цінності, боронити нашу свободу і наші погляди. Це те, ради чого багато-багато років тому наші борці встали. І тут Золочеві також це довели. Нехай Господь Бог упокоїть всіх померших борців за волю України і їм дасть полегшення і вічною їм пам'ять. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуємо всечесним отцям. Запрошую до слова заступника директора, вчителя історії Струтинської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня Зоряну Гриних. Шановна громада Золочівщини, 102 роки тому було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Новостворена республіка не проіснувала навіть року. Проте її історичне значення, а особливо факт об'єднання із УНР, став прецедентом та прикладом для наслідування й сьогодні. Адже українська влада запанувала не лише у Львові, Станіславові чи Чернівцях, а й на місцях у селах і містечках. Тогочасна українська інтелігенція, політична еліта та національно свідомі селяни й городяни продемонстрували патріотичну позицію і високу національну свідомість. Особливо цей випадок став показовим на тлі історичних подій, які склалися після завершення Першої світової війни, що стало для західних українців шансом на незалежність. Для Галичини це означало ще один новий виток, так і не вирішено польсько-українського питання. Ще у вересні-жовтні 1918 року українські політики Галичини утворили Українську національну раду, а молоді українські офіцери – Центральний військовий комітет на чолі з Дмитром Вітовським. Ці органи продемонстрували рішучість намірів західних українців здобути владу. В ніч на 1 листопада 1918 року українські військові захоплюють ряд важливих пунктів Львова. Австрійська адміністрація вимушена була визнати факт переходу влади до Української національної ради. Було видано відозву «Український народе», де говорилося про утворення незалежної української держави, у якій віднині народ є господарем своєї землі. Події, що увійшли в історію як листопадовий зрив, дали початок проголошенню 13 листопада Західноукраїнської Народної Республіки, президентом якої став Євген Петрушевич, а главою уряду – Костя Левицький. Було затверджено конституційні основи новоствореної держави, тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії. Закон визначав територію Західноукраїнської Народної Республіки, яка включала українські етнічні землі і охоплювала Галичину, Буковину і Закарпаття. Затверджено опис герба держави – золотий лев на синьому тлі, прапор синьо-жовтий, гімном стала пісня «Вже воскресла Україна». Лідерам ЗУНДРС вдалося досить ефективно налагодити роботу державного апарату на своїх землях. До державних та місцевих органів влади навіть провели демократичні вибори, встановили 8-годинний робочий день. Землю мали передати селянам без викупу. Українська мова стала державною. Водночас меншинам гарантували культурно-освітню автономію і місця у парламенті. І це все в умовах постійної війни з поляками, що розпочалася з утворенням ЗУНДР і завершилася з фактичним припиненням існування Української Республіки.
Саме у дні вшанування наших героїчних подій і постатей ми замислюємося, що таке подвиг, хто є героєм і яке життя ми обрали для себе. Безперечно, кожен з нас має власну окрему думку, але у такі визначні хвилини почуття патріотизму об'єднує, змушує битися наші серця радісним очікуванням. Це мить піднесення, і саме такі хвилини ляжуть у канву нашої з вами історії. Низько схиляюся у вдячності і шані перед тими українцями, які в цьому шаленому меркантильному світі крок за кроком, спокійно, поважно роблять свою справу. Бо саме такі люди, серця яких запалено любов'ю, а розум знаннями, не допустять, щоб Україна залишалася для світу невідомою країною. Усе, що було розгублено, знищено, поступово збираємо і відроджуємо. Відкриваємо Україну зі схронів і криївок. Нехай досвід ЗУНРу стане повчальним для нас назавжди. Бо тільки єдність, згуртованість і спільна політична воля приведуть нас до найвищої мети – розквіту в ім'я рідного народу та України. Святом вас, шановні мешканці Золочівщини! Нехай героїчні сторінки нашого народу, що засяяли свободу в часи творення Західноукраїнської Народної Республіки, завжди надихають нас на творчу працю і розбудову нашої незалежної держави. Слава героям Україна! Слава Україні! Зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Вшануймо світлу пам'ять мужніх синів і дочок України хвилиною мовчання. Дякую. Thank you.
весь пелінар. Де нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий до приказ, соборна українська держава, вільна і міцна, під сяну Богом нас. Соборна українська держава, вільна і міцна, під сяну Богом нас. Нехай Божа благодать зійде на нас і нашу Україну. Слава Україні!